На нашій планеті є багато унікальних природних об'єктів. До прикладу, у горах на висоті близько 4000 метрів виникло величезне озеро Тітікака. по ньому навіть можуть плавати великі кораблі. Як утворилося таке озеро? Які озера бувають та чому деякі озера називають морем? Сьогодні ти дізнаєшся про це у нашому відео. На нашій планеті є величезна кількість озер. Лише в Україні їх налічується понад 20 тисяч. За площею розрізняють Великі й Малі озера. Деякі розташовуються на рівнинах або в горах. Також бувають солоні та прісні озера. Але краса будь-яких озер є беззаперечно неймовірною. Озера належать до вод Суходолу. Їхньою особливістю є те, що вони не мають сполучення зі Світовим океаном, проте мають замкнену берегову лінію та слабкий водообмін. Озеро це заповнена водою природна заглибина на суходолі. Озера поділяють за різними ознаками за походженням озерної улоговини, солоністю та водним режимом. Для утворення озера ключовими чинниками є особливості формування клімату та рельєфу. Зазвичай озера наповнюються річковими та підземними водами або атмосферними опадами. Ці води накопичуються в заглибленні рельєфу. Таке місце має назву озерна улоговина. Виділяють різні типи озер за походженням озерної улоговини тектонічні, залишкові. Вулканічні, заплавні, загатні, льодовикові, карстові та інші тектонічні озера утворюються в місцях розломів чи опускань земної кори. Прикладом є Байкал, Танганьїка, Тітікака, Мертве море. Улоговини таких озер здебільшого є вузькими, довгими та глибокими. Озеро Байкал є найглибшим у світі. Його глибина сягає 1620 метрів. Залишкові озера, їх ще називають реліктовими, є залишками морів чи океанів, що віддалилися унаслідок підняття земної кори. Прикладом такого озера є Каспійське та Аральське море. За площею Каспійське море є найбільшим озером у світі. Якщо його розміри порівняти з територією України, то це озеро зайняло б більшу її частину. Подумай, чому Каспійське море відносять до озер Каспійське море мільйони років тому втратило зв'язок зі Світовим океаном та більше не має прямого сполучення з ним. Вулканічні озера утворилися в кратерах згаслих вулканів. Вони здебільшого поширені в гірських районах. Прикладом вулканічних озер є Керіз в Ісландії. Заплавні озера поширені в долинах рівнинних річок та утворені внаслідок відокремлення від основного русла. Таке озеро ще має назву стариця. Загатні озера утворилися внаслідок зсуву гірських порід, які перегородили шлях руслу річки. Одне з таких розташовується в Україні, це озеро Синевир. Льодовикові озера утворилися в заглибленнях, які залишив льодовик. Найчастіше вони трапляються в горах та місцях давнього зледеніння. До таких озер належать Велике Солоне та Велике Ведмеже у Північній Америці, в Україні це озера Бребенескул. Та несамовите. Унаслідок розчинення гірських порід утворюються карстові озера. Їхнє утворення схоже до печер, тільки водою ці улоговини заповнюються як під землею, так і на її поверхні. Так утворилося озеро світязь. У природі трапляються рідкісні озера, що утворилися в місцях падіння метеоритів. Наприклад, Озеро Лонар, що знаходиться в Індії. За водним режимом або ж балансом озера поділяють на стічні та безстічні. Стічними озерами називають ті водойми, з яких витікають річки чи струмки. Такі озера є прісними такими є переважна більшість озер на землі. Найбільшим природним резервуаром прісних водойм є великі озера Північної Америки. Безстічні озера не мають стоку води, але в них може впадати річка чи струмок. До таких озер річки приносять розчинені речовини, що накопичуються. У регіонах із жарким кліматом інтенсивне випаровування сприяє формуванню солоних озер. Прикладом таких озер є Каспійське, Аральське та Мертве море. Останнє має солоність понад 300 проміле, що унеможливлює життя риб і рослин у ньому. За їх солоність та розміри вони й отримали назву море. Отже, озера за солоністю поділяють на прісні та солоні. На карті прісноводні озера позначають блакитним кольором, а солоні рожевим. Пропонуємо тобі цікаву гру. На екрані ти бачиш різні форми озерних улоговин. Подумай та з'єднай їх з назвами. Перевір себе. Чудова робота! Запам'ятай озеро це заповнена водою природна заглибина на суходолі. Озера класифікують за різними ознаками. Походженням озерної улоговини, солоністю та водним режимом. За походженням озерної улоговини виділяють тектонічні, залишкові, вулканічні, заплавні, загатні, льодовикові, карстові та інші озера. За водним режимом або ж балансом озера поділяють на стічні та безстічні. За солоністю озера поділяють на прісні та солоні. Тепер, подорожуючи зі своєю родиною, ти зможеш здивувати їх своїми знаннями про походження озер. Підписуйся на канал, щоб знати більше.